Вітаю в ефірі студія «Репортер». Я Віталій Хемій. Продовжуємо говорити про вступну кампанію 2020. Радий вітати сьогодні в нашій студії Михайло Серебро, голова професійно-технічного об'єднання училища Одеської академії. Вітаю, пане Михайло. Говоримо сьогодні не тільки про вступну кампанію, а взагалі про сферу професійно-технічної освіти. Ми знаємо, що вже багато років це така проблема, яку багато хто не хоче, не може вирішувати. Але я знаю, що Одеса посідає не останнє місце в розвитку професійно-технічної освіти. Пан Михайло, чому молодь має йти поступати саме в професійно-технічне училище, об'єднане Одеської юрокадемії? Ну, по-перше, потрібно, я думаю, варто спочатку загострити увагу на певних проблемах, які є на сьогоднішній день саме в сфері професійної, там, професійно-технічної освіти загалом. Станом на сьогоднішній день, шляхом оцих кількох десятків років оцієї модернізації, а швидше слова модернізація, оптимізація, у нас почали використовуватися як ефемізми слова скорочення просто-напросто. Тому що кількість професійно-технічних навчальних закладів за останні 10 років скоротилася на 20%. Насправді, це цифра дуже страшна, мені здається, тому що, якщо вдуматись, кожний п'ятий професійно-технічний навчальний заклад або був закритий взагалі, або був реорганізований і в деяких випадках приєднаний до інших навчальних закладів. Тобто відбувалось певне таке укрупнення. З одного боку, були аргументи абсолютно конструктивні, дійсно це допомагало зекономити бюджетні кошти, оптимізувати інфраструктуру певну, але багато хто, особливо із чиновників, забувають про те, що тим самим це втрата робочих місць, це позбавлення, ну, як мінімум, обмеження права доступу до освіти, тому що якщо раніше було прийнято, що як мінімум в кожному районному центрі або майже в кожному районному центрі було різного профілю професійно-технічні навчальні заклади, то укрупнення і об'єднання привело до того, що зрозуміло, деякі районні центри і більшість із них залишились без цих училищ. Ні для кого не таємниця, що жителі сільської місцевості, люди обмежені в фінансових можливостях, і питання навіть цієї дорожньої інфраструктури, добратися, жити в іншому районному центрі, там, чи навіть селищі, чи я вже мовчу взагалі про обласний центр, стало для них реальною проблемою. Тому це основне питання, що професійно-технічна освіта на сьогоднішній день, якщо вірити обіцянкам, починає відроджуватися, дійсно є і певні позитивні моменти. Я до них перейду. Я закінчу на проблемних питаннях просто-напросто. Іншою проблемою являється об'єктивною дійсно проблемою – це саме налаштування випускників шкіл. На жаль, професійно-технічна освіта за часи незалежності в Україні, вона була забута. Забута незаслужено. Статистика на сьогоднішній день говорить нам про те, що 80% учнів, які закінчили загальноосвітні навчальні заклади, і ті, які збираються якимось чином продовжити навчання, 80% із них обирають саме вищі навчальні заклади. І лише 20% із тих, які продовжують десь навчання, обирають саме заклади професійно-технічної освіти. При цьому, якщо звернутися до статистики затребуваності з боку роботодавців-спеціалістів, то якраз вона виявляється зворотньою. 80% вакансій плюс-мінус, в тій самій пропорції, це саме затребуваність кадрів робітничих професій. І нерозуміння на сьогоднішній день населенням цього, батьками, які наполягають на певному символізмі диплому про вищу освіту, забуваючи про реальні якісь прагматичні інтереси своєї дитини, реальне майбутнє. Десь і діти також не до кінця розуміють. Виявляється, що вибір їхній не зовсім потім стає їм в нагоді.
А професійно-технічна освіта дає можливість, вона реально затребувана, є реальний дефіцит професійно-технічних кадрів. Причому це не тільки в Одесі, не тільки в Одеській області, по всій Україні. Статистика ця відкрита, я думаю, ні для кого не таємниця. Слава Богу, останні кілька років почали вести мову про те, що потрібно саме повертатися до того, що більша частина населення повинна отримувати освіту і повинна бути конкурентноздатною в сфері саме робітничої діяльності. А за чий кошт? Але за чий кошт ми повинні відродити професійно-технічну освіту? Хто спонсує це все? Держава? Держава відсторонена майже. Місцеві бюджети? Чи вистачають їм? Дійсно, це проблема цих так званих експериментів, пілотних проєктів, якщо ми будемо використовувати такі більш лояльні терміни в цьому плані. Говорить нам на сьогоднішній день про те, що 2016 року, якщо ми говоримо про сьогоднішній день, вся професійно-технічна освіта, якщо ми згадаємо ту кон'юнктуру, яка складалась політична в той момент, це курс на децентралізацію, який, в принципі, зараз продовжується, але й виявив також свої певні недоліки, були перекинуті всі заклади професійно-технічної освіти на місцеві бюджети. Знову ж таки, не потрібно бути дуже потужним фінансовим аналітиком, щоб зрозуміти, що в Україні місцеві громади мають абсолютно різні бюджети. І якщо, наприклад, місто Одеса може собі дозволити фінансувати ті професійно-технічні училища, які знаходяться на її території, то певні районні центри, а деяких є навіть і в сільській місцевості училища, ще в спадок від радянської доби, які в свій час були греміли в масштабах республіки, так, не то, що навіть області. І це поставило деякі навчальні заклади такого профілю просто на грань виживання, деякі просто були закриті, об'єднані, як ми вже говорили про це. На сьогодні мова йде про те, що з 1 вересня Одеса, Вінниця і Суми, ці три області будуть приймати участь в пілотному проєкті, в якому я не розумію, в чому тут експеримент, будуть ніби фінансуватися училища саме з обласних бюджетів. Але ж проблема в тому, що всі ці експерименти вже були проведені. Професійно-технічна освіта вже має досвід фінансування із загальнодержавного бюджету, має досвід фінансування із центральних органів управління влади, коли було при радянській владі, окремі міністерства фінансували окремі училища відповідно свого профілю. І в часи Незалежної України також на початку були такі приклади. Ми вже фінансувалися із міського бюджету. Тепер ми будемо фінансуватися з обласного, але знову ж таки, коли стало питання підготовки до нового навчального року, виявляється, що цей пілотний проєкт по ходу далі ще перебуває в такому етапі автопілоту. Тому що виявляється, що станом на сьогодні обговорюється питання про те, що діти, які будуть вступати з міста Одеси, повинні фінансуватися з міського бюджету. Діти, які будуть вступати учні, тому що у нас можуть бути і повнолітні, і мова йде зараз абсолютно про всі вікові категорії, учні потенційні, які вступають із області, будуть фінансуватися з обласного бюджету. Тут вже мова йде про перетягування канату, скажімо так, навіть не про перетягування канату, а зняття себе від відповідальності. А у нас велика кількість учнів, які приїжджають з інших обласних центрів. Наприклад, об'єднане вище професійно-технічне училище сфери послуг Національного університету Одеської юридичної академії має в своєму складі велику кількість представників не тільки півдня України. Ми за рахунок репутації училища, яке існує, взяло взагалі свою історію початок 46-го року, як одне із перших виробничих комбінатів. І з 2009 року ввійшло в структуру Національного університету Одеської юридичної академії. У нас в цьому плані все в порядку. Завдяки саме піклуванню президента університету, академіка Сергія Сергійовича Ківалова, ми за рахунок можливостей самого університету компенсуємо собі ті якісь проблеми, які, на жаль, далеко не кожне училище може собі дозволити компенсувати і забезпечити. І оці експерименти, які весь час не приводять до якихось конкретних результатів, ми це вже все проходили, вони... Ну, на жаль, я не хочу робити якихось висновків передчасних, але ми розуміємо з фінансової точки зору, як це буде рахуватися. Обласний бюджет починає перекидувати на місце дітей. А як закон про вільний вибір місця проживання? Якщо особа прописана, фактично проживає в Одесі, прописана в іншій області,
відповіді на це питання на сьогоднішній день чіткої, от абсолютно чіткої, як буде формуватися кошторис, як вони будуть забезпечені, на жаль, ми не маємо. А вибачте мене, вже 1 вересня в нас не за горами. Це ті проблеми, які дійсно... Це дуже важливе зауваження, тому що ми вже багато років про це говоримо. Але якщо ми говоримо і про відродження професійно-технічної освіти, ми повинні говорити про такі приємні приклади. Один з таких прикладів – саме ваше училище, яке ви очолюєте, Одеської юридичної академії. Завдяки чому вдається більш-менш міцно стояти на ногах? Ну, по-перше, як я вже наголосив, саме за рахунок підтримки Сергія Васильовича Ківалова, які ще, коли училище входили до структури університету, це було не одне училище, є третє училище морського профілю. Наше училище більш профілю побутового, сфери послуг, я далі акцентую увагу саме на професіях, які ми готуємо. Саме тоді були зроблені основні кроки для того, щоб зберегти ці училища, які стояли на грані виживання. Були проблеми з приміщеннями, були судова тяганина, приватні компанії вже майже заволоділи такими сірими схемами майном, але саме завдяки тому, що ми ввійшли в структуру університету, саме завдяки тому, що за училище, скажімо так, було сказано вагоме слово, авторитет, підтримка колективу Національного університету Одеської юридичної академії. Саме це дало нам можливість устояти, скажімо так, і саме це дає можливість нам на сьогоднішній день бути конкурентоздатними. До слова скажу, абсолютно об'єктивна інформація. Станом на зараз ми є одним із найбільших кількісно профтехучилищ Одеської області. У нас навчається порядка 700 людей. Я говорю зараз порядка через те, що зараз ми в червні місяці, вже квітень, травень, червень, поступово йде випуск груп, ми готуємося до набору, але на піку середині навчального року контингент учнів – це порядка 700 людей, контингент працівників усіх разом – це біля 100 людей. Тобто це збережені 100 робочих місць тільки в одному училищі, відповідно 100 сімей, ті, які отримують можливість, да, якимось чином працювати, забезпечувати свої сім'ї. Це працівники господарської частини, майстри виробничого навчання, викладачі теоретичних предметів за профілем навчання, загальноосвітніх предметів, тобто шкільних. Кого училище готує? Ми повинні для батьків і для абітурієнтів роз'яснити, що за професії в майбутньому чекають на них, якщо все вдало складеться і в навчанні, і в практиці. На сьогоднішній день об'єднане вище професійно-технічне училище сфери послуг юридичної академії. Наголошую увагу на тому, що воно вище. Цей статус залежить саме від тих освітніх рівнів, які готує навчальний заклад. Наше училище, воно не типове, воно готує не тільки кваліфікованих робітників, як більшість професійно-технічних навчальних закладів, а і молодших спеціалістів донедавна, а з 1 вересня 2020 року, відповідно до законодавчих змін, це фахові молодші бакалаври. Тобто це перші кроки на шляху вже до вищої освіти, да, на базі кваліфікованого робітника. Саме якщо говорити про конкретні професії, то ми готуємо перукарів, перукарів-модельєрів, ми готуємо адміністраторів-діловодів, ми готуємо кравців і ми готуємо на базі диплому кваліфікованого робітника кравець модельєрів-конструкторів. Це вже фаховий молодший бакалавр, це спеціальність технологій легкої промисловості. Наскільки я розумію, під час розпалу, да, епідемії училище не стояло осторонь, а також долучилося до боротьби, як могли, так і допомагали, виготовляли медичні маски. Потрібно про це теж нагадати нашим глядачам. Я вважаю. Так, дійсно, ми долучилися до ініціативи саме президента університету і як можна оперативніше, швидше і ефективніше внести посильний вклад в боротьбу із епідемією, яка в той момент, давайте згадаємо, кілька місяців тому назад, це була геть інша ситуація, ніж зараз. Я зараз не про статистику, бо статистика, на жаль, не втішна. Я про саме ставлення людей. Всі переживали, всі боялися, і більшість людей намагалися просто, да, забезпечити особисто себе, зберегти своє життя і здоров'я. Ми завдяки матеріалам, які були надані Національному університету Одеської юридичної академії,
Я щиро вдячний і керівництву університету, і також вклоняю свою голову перед нашими кравцями, майстрами виробничого навчання і навіть викладачами теоретичних предметів у кравців, які прийняли участь в відшитті цих масок, які були використані не тільки для забезпечення контингенту університету, училища, а й ми мали можливість навіть поділитися і внесли, я думаю, свій посильний вклад. Тому ще раз я дякую нашим кравцям, які долучилися до цієї ініціативи. Ми розуміємо про, дуже важливо сказали, про професійність персоналу, але успішність училища, успішність навчального закладу, особливо вашого, це не тільки кадри, але й обладнання. Тому що 21-е сторіччя, я все ж таки вважаю, що ми повинні готувати молодь, готувати професіоналів на обладнанні не з 20-го сторіччя. Ми максимально оперативно і швидко обновлюємо наш виробничий фонд. Це закупівля комп'ютерної техніки, це закупівля нових швейних машинок, це забезпечення курсовою підготовкою наших перукарів-модельєрів, тобто, щоб наші майстри йшли в ногу з часом. До речі, більшість із них являються практикуючими саме майстрами, які працюють в провідних салонах краси нашого міста. І, відповідно, потрібно вміти працювати не тільки з механічними інструментами, з яким стикається кравець, це закупівля нового обладнання. Перукар більше працює руками, але для того, щоб він міг конкурентно здатно показувати свої здібності, то потрібно забезпечувати відповідними ресурсами з точки зору фарби, з точки зору засобів догляду за волоссям, за шкірою голови і так далі. Ми стараємося максимально в цьому плані слідувати, йти в ногу з часом. Для того, щоб бути об'єктивним, ще хочу повернутися до того, можливо, комусь із глядачів здасться, що мій спіч, скажімо так, був направлений на якусь дискредитацію. Там, дійсно, на сьогоднішній день риторика Міністерства освіти дає, як мінімум, сподівання нам про те, що професійно-технічна освіта буде відроджуватися. Як мені хочеться вірити, в цих словах є абсолютна правда і щирість в діях. Є приклади. Дійсно, в Одеській області, в Україні, за підтримки обласного департаменту освіти, відкриваються професійно-технічні центри, які дають можливість розширити можливості не тільки нашого училища, а і училищ інших Одеської області. На сьогоднішній день ми готуємо документи для участі в конкурсі в наступному навчальному році. Сподіваємося отримати таку можливість. Виділяється окреме фінансування Міністерством освіти, відкриваються навчальні центри спеціальні, які забезпечуються за окремою програмою. Крім цього, департамент освіти обласний максимально допомагає нам з точки зору впровадження дуальної освіти. Це тієї освіти, яка пов'язана із зміщенням акценту саме в сферу виробничого навчання, коли більшу частину освітнього процесу займає саме практика. Це в будь-якій освіті є важливим, а в професійно-технічній освіті, яка сама по собі є прикладною безпосередньо, це грає просто ключову роль. Розробляються проекти, методики, ми над цим працюємо активно і сподіваємося, що дійсно ті ініціативи, які зараз підіймаються, та риторика, яка озвучується, вона буде втілена в життя і ті початки, які вже зроблені в цьому напрямку, будуть тільки активно розвиватися і ми будемо робити все, що від нас залежить, щоб долучитися до цих проєктів і виграти також ці конкурси. Ну і наостанок, пане Михайло, хотів би попросити, щоб ви основну інформацію для абітурієнтів озвучили. Так, я сподіваюся, що вона є в електронному вигляді, на сайтах, але все ж таки, куди звертатися, що потрібно для цього? Основні канали комунікації у нас – це соціальні мережі. Тому що ми розуміємо, що наш основний потенційний вступник – це саме випускники 9-11 класів. Наголошую на тому, що вступ відбувається без зовнішнього незалежного оцінювання, яким на сьогоднішній день всі знають, які проблеми, незрозуміло ще, буде воно збережене для державної підсумкової атестації для отримання свідоцтва, ну, так званого атестата, всім буде зрозуміліше, про повну загальну середню освіту.
ЗНО немає. Ми приймаємо на основі співбесіди по тим професіям, які я вже озвучив. Я повторюся, це перукар-модельєр, це кравець, це адміністратор-діловод. І на основі кваліфікованого робітника кравець ми приймаємо на технології легкої промисловості на фахову молодшого бакалавра. Тому чекаємо всіх випускників 9-11 класів, Мельницька 24А, телефон приймальної комісії це 048-733-3067. Ми представлені в Фейсбуці і в Інстаграмі. Ви можете знайти вихід на нас через сайт Національного університету Одеської юридичної академії, де, в принципі, за пошуковим запитом в будь-якому разі, я думаю, ви нас знайдете. В тому числі Дубль ГІС. Ми представлені всюди. Приймальна комісія вже працює з 9 ранку до 16.00 з дотриманням протиепідеміологічних заходів. Не забувайте маски, все, що від нас залежить, санітайзери, дистанційне вимірювання електронне при вході температури, все це забезпечено. Чекаємо, в приймальній комісії весь час є компетентні люди, які дадуть відповідь на всі ваші питання і приймуть документи. Дякую, пане Михайло, за змістовну розмову. Бажаю успіхів вам, вашим колегам і також учням. Дякую. Дякую вам. Залишайтесь на телеканалі «Репортер». З вами був Віталій Хемій. До наступних зустрічей в ефірі.